Добрий вечір. Ви дивитеся «Об'єктив новини». Я Артем Листопад. 10 грудня за вікном, тож пропоную вашій увазі випуск свіжих новин Харківського регіону. Замість автомобіля – смолоскип. У Харкові вночі згоріли одразу три легковика. Зимові канікули заради безпеки. Буде заборона щодо будь-яких розважальних, рекламних, спортивних, культурних, масових заходів. Уряд оприлюднив правила січневого локдауну. Перемога світла над темрявою. Це жирається центральна, і потім б'ється ацентральна, перше січу. Харківські іудеї відзначають зимове свято Ханука. У Харківській підземці на станції метро Барабашово чоловік стрибнув під потяг. Відео зранку четверга з'явилося у соцмережах. Як розповів директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта, поліцейські метрополітену одразу викликали швидку. Медики оглянули потерпілого, серйозних травм не виявили. Фахівці тепер з'ясовуватимуть, чи немає чоловік психічних розладів. За інформацією прес-служби метрополітену, рух поїздів відновили о 10-й ранку. У Харкові затримали чоловіка, який скоїв розбійний напад на 72-річну жінку та зґвалтував її. Постраждала у тяжкому стані, перебуває в лікарні. Як розповіли у Нацполіції, зловмисником виявився 31-річний харків'янин, раніше судимий за вбивство та зґвалтування. У нього вдома виявили мобільний телефон та ключі пенсіонерки. Відкрито провадження за статтями розбій та зґвалтування. О 6 годині 15 хвилин йшла по одній з вулиць міста Харкова. Проходячи повз багатоповерхівки, на неї напав невідомий та затягнув до підвального приміщення, де зґвалтував та відібрав особисті речі, а саме сумку та мобільний телефон. У центрі Харкова надзвичайники врятували 7 людей. Як повідомив ДСНС, вранці четверга на вулиці Лермонтовській сталася пожежа у 6-поверховому житловому будинку. На східцях між 3-м та 4-м поверхами зайнялися будівельні дерев'яні піддони та сміття на площі 10 квадратних метрів. Рятувальники евакуювали 7 мешканців, у тому числі одну дитину. Їх вивели на вулицю. Ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється. Вночі у Харкові згоріли кілька легковиків. За даними ДСНС, на вулиці Клеменова дача зайнялися 2 позашляховика – «Інфініті» та «Тойота Ленд Крузер». Загальна площа пожежі перевищила 10 квадратних метрів. Ще одне загоряння відбулося на вулиці Драгоманова. Там побувала наша Світлана Ячиніна. Вона розповість подробиці. Пожежа перетворила цю машину на смолоскип. Як ми бачимо, полум'я від неї нічого не залишило. Все сталося вночі, і ця подія неабияк перелякала місцевих. Таке відчуття, вроде як війна почалася, тому що хлопок був сумасшедший. Просто я живу на 6-му поверсі, тому у мене був яркий-яркий світ. Мене більше розбудило це, і наверное, шаги більше по лестнице були слышно, як люди швидко збігали. Все сталося в ніч проти середи, близько 2-ї години. Мешканець цієї багатоповерхівки на вулиці Драгоманова припаркував легковий Кіа біля свого під'їзду, розповідають місцеві. А потім камери відеоспостереження зафільмували злочин. Що успіли засняти, це двоє молодих людей. Вот. Наверное, щось розлили. Потім взрив і побіжали. На все про все у злодіїв пішло менше хвилини. Юлія розповідає, пролунало 2 вибухи, а потім їм із чоловіком зателефонували сусіди. Сусіди подзвонили, у мужа рядом стояла машина, щоб її відігнати, тому що вогонь вже розпространився туди на машину. Ну, слава Богу, да. Свідки пригоди додають, рятувальники дуже швидко приборкали полум'я, але воно нічого не залишило від машини. Отак от були на старі машини по дому. Розумієш? Не угонять, так спалять.
Знищена вогнем автівка і досі залишається на своєму місці. Тим часом правоохоронці з'ясовують подробиці інциденту. Світлана Гітчиніна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові врятували чоловіка, який ледве не потонув. Як розповіли в ДСНС, інцидент стався на вулиці Петренки біля кар'єру. 50-річний рибалка вийшов на тонку кригу водойми. Коли рятувальники приїхали на місце, вони побачили на льоду двох чоловіків. Один був у воді, інший намагався допомогти. Надзвичайники дістали потерпілого. Той пробув у воді 20 хвилин. Директор Центру екстреної медицини Віктор Забашта розповів, що чоловік у лікарні невідкладної допомоги із переохолодженням. Його стан задовільний. Постраждала внаслідок масштабного ДТП на проспекті Науки, досі перебуває у тяжкому стані. Про це повідомили у прес-службі мерії із посиланням на медиків. Жінка залишається в реанімації, вона отримує лікування. Нагадаємо, 7 листопада 22-річний єгиптянин за кермом Volkswagen збив пішоходів, які перебували на острівці безпеки. Постраждали чоловік, 9-річний хлопчик та жінка. Водій-іноземець зараз перебуває у СІЗО. У Харківській лікарні швидкої та невідкладної допомоги залишається один постраждалий внаслідок вибуху газу у Дергачівському районі. Про це розповіли в опіковому відділенні клініки. За словами лікарів, пацієнта найближчими днями планують виписати. Нагадаємо, вибух на газорозподільній станції трапився 28 жовтня. На місці загинули дві людини, 9 отримали травми. Потім у лікарні помер ще один постраждалий. Замість тепла у квартирах – новорічні інсталяції під вікнами будинку. Їх можна побачити поряд із багатоповерхівкою на Харківській вулиці Старошишківська. Також через постійні прориви труб тут з'являються ями з гарячою водою глибиною більше метра. Бачила ці комунальні дива наша Руслана Богдан. Ось це місце тутешні мешканці називають гарячим джерелом. Розповідають, цю яму комунальники то засипають, то знов розкапують. Люди побоюються, що впасти у прірву може як дитина, так і доросла людина. Людмила Мирошниченко пояснює своїй маленькій донечці, що підходити до цієї великої ями дуже небезпечно. Жінка розповідає, опалення в цьому році увімкнули набагато пізніше. Однак і тепло, і гаряча вода в їхньому будинку на вулиці Старошишківській періодично зникає і досі. І постійно відключають, відключають. Я скажу, ця яма півгода була перерита, да, зарили її десь в сентябрі, мабуть, або... Вот и снова опять нарыли. Мы спрашивали, ничего не знаю. Сказали откачать воду, а дальше что, неизвестно. Вода також збирається і у підвалах дев'ятоповерхівки. Тож люди побоюються залишитися без домівок через руйнування будинку. І все время одно і те ж місце. Ми реально думаємо, раз стоїть вода, дом вроде би на сваях, ну куди вона уходить, ця вода? А якщо цей дом ляже, ну хто за це буде відповідати? І нам що потім робити? Сырость, стены у людей, те, которые живут на первом этаже, у них все мокрое. За наши деньги отапливаем улицу. И этот весь пар у нас у всех в квартирах. Где аварийка? Где ответственные? А счетчик на тепло считает. И считает, и считает. И за это мы платим. Мешканець цього ж будинку Едуард Кальницький додає, за останні тижні неодноразово викликав аварійників, але робочих тут так і не бачив. Тож разом із чоловіком телефонуємо до міської диспетчерської служби. На даний момент по цій ділянці ніякої інформації від теплових мереж нам не поступало. Заявку від заявника ми прийняли і передали в теплові мережі. А ось це місце, на перший погляд, звичайне, люди називають унікальним. Влітку тут гарячі фонтани. А взимку ось такі дерева. У соцмережах люди жартують. Їхні скрижанілі дерева виглядають краще за новорічні інсталяції у Харківському саду Шевченка. А от до своїх прибудинкових гарячих джерел вже готові організувати екскурсії. Я фотографувала, йшла на роботу, тут такий фонтан аж біжав. Дуже візуально красиво. Дітки от тут бігали, вона так водичка біжала. Мешканці розповіли, запрошують до себе на екскурсії керівників комунальних підприємств Харкова. Особливо жилкомсервісу та харківських теплових мереж. До прес-служби останньої інстанції ми намагалися додзвонитися, але слухавку там не взяли. Руслана Богдан та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».
Далі про коронавірус. За добу 9 грудня в Україні діагноз COVID підтвердили більше, ніж 13 тисячам осіб. Одужали на тисячу більше. Одночасно шпиталізували рекордну кількість хворих – майже 3 тисячі. Високою залишається і кількість померлих – 266 пацієнтів. Це на 10 менше за антирекорд напередодні. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Таким чином, позитивна тенденція щодо балансу нових випадків захворювання і одужань зберігається. Однак кількість тих, хто помирає і потрапляє в лікарні, зростає. Не локдаун, а зимові канікули заради безпеки. В уряді 3 тижні обговорювали, як саме посилити карантин під час новорічних свят та коли ввести протиепідемічні обмеження. Врешті-решт міністри визначилися – це буде 16 днів у січні наступного року. Як це вплине на життя харків'ян, розповість Ніколь Костенко. Повний локдаун в Україні не вводитимуть, але протиепідемічні заходи таки посилять. Вони почнуть діяти з 8 січня наступного року до 24 числа того ж місяця включно. До кінця року залишилось 3 тижні, і на цей період уряд вирішив не вводити жорсткий карантин. Медична система, за даними Міністерства охорони здоров'я, витримує ту кількість хворих, які є на сьогоднішній день. Ці 16 діб в Кабміні називають зимовими канікулами заради безпеки. Урядовці запевняють, що обговорювали їх з представниками різних галузей, аби нові обмеження були обґрунтованими та мали підтримку в суспільстві. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тобто, посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі. Що ж заборонять під час так званих зимових канікул? Не працюватимуть непродовольчі магазини, заклади освіти, крім дитсадків, кафе та ресторани готуватимуть тільки на винос, також не працюватимуть низка інших закладів. Кінотеатрів, фітнес-клубів, спортивних залів, театрів, а також торгівельно-розважальних центрів – за виключенням, коли у ТРЦ дозволяється торгівля лише продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Буде заборона щодо будь-яких розважальних, рекламних, спортивних, культурних, масових заходів. Не заборонятимуть роботу АЗС та автосервісів. Перукарні та салони краси прийматимуть клієнтів тільки за попереднім записом. Спортивні заходи будуть без глядачів. В уряді також заспокоюють. Громадський транспорт, міжміське та авіасполучення не припинятимуть. Це життєва необхідність, ми це розуміємо. Це було також опрацьовано і проаналізовано на всіх рівнях. Також будуть працювати продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, готелі. Крім того, з 8 січня заборонять різдвяні ярмарки, концерти та гуляння біля ялинок на майданах. Водночас в ніч 31 грудня кафе, ресторани та бари зможуть працювати до 1 години ночі, а не до 11, як це дозволено зараз. На думку міністра охорони здоров'я Максима Степанова, такі заходи допоможуть знизити захворюваність в Україні на 50%. Ніколь Костенко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». На Харківщині антирекорд. Від наслідків коронавірусу померли 15 хворих. Про це повідомили на сайті Ради національної безпеки і оборони України. Протягом останньої доби в області виявили 719 нових випадків COVID. Одужав 931 пацієнт. Продовжують хворіти майже 17 800 осіб. За час пандемії занедужала на коронавірус 61 тисяча мешканців регіону. Подолали хворобу більше 42 тисяч. Померли 850. Ханука. Саме так називається зимове єврейське свято. Про його особливості готова розповісти Василиса Степаненко, але після новин економіки. Дочекайтеся. Харківський коксовий завод «Новомет» має тимчасово зупинити виробництво коксу та кам'яно-вугільної смоли, бо це створює загрозу життю та здоров'ю людей. Це рішення за позовом обласної Держекоінспекції ухвалив окружний адмінсуд Харкова. Відновити роботу підприємство може після отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу повітря. В ухвалі йдеться, рішення суду ще не набрало сили та протягом місяця його можна оскаржити.
Січневий локдаун не матиме суттєвий вплив на економіку України. Про це заявив голова НБУ Кирило Шевченко. Також він повідомив, регулятор залишив на рівні 6% річних облікову ставку. Це сприятиме збереженню помірних темпів інфляції. У листопаді ціни в Україні зросли на 3,8% у річному вимірі, у місячному – на 1,3%. Збільшилися тарифи на газ, опалення та гарячу воду, ціни на продукти харчування. Також у Нацбанку заявили, вплив карантину вихідного дня призвів до погіршення настрою бізнесу та споживачів. Анонсовані урядом карантинні обмеження на січень 2021 року, за нашими оцінками, не суттєво впливатимуть на економічну активність, споживчий попит і, відповідно, на інфляцію. Водночас збалансована монетарна та фіскальна політики сприятимуть не тільки поверненню до економічного зростання, але й збереженню помірних темпів інфляції надалі. Мешканці Харківської області витратили у листопаді на нові авто 17 мільйонів доларів. Придбали 510 машин. За висновками експертів, це на 20% менше, ніж у жовтні. Найпопулярнішою маркою в регіоні в листопаді була Toyota. Також часто купували Renault та Mazda. Що стосується моделі, 80% – це кросовери. Третина усіх зареєстрованих машин має вартість понад 35 тисяч доларів. Загалом в Україні в листопаді купили 7100 нових автомобілів на суму 220 мільйонів доларів. У рубриці «Об'єктивні ціни. Вартість антиперспиранту» на товарі ви можете заощадити майже 11 гривень. Курс валют від Нацбанку: долар 28 гривень 4 копійки, євро 33,96 та швейцарський франк 31,56. У студії «Об'єктив новин» Артем Листопад. Ми продовжуємо випуск. У Харкові почали відзначати зимове єврейське свято Ханука. У цей день іудеї по всьому світу запалюють символічні свічки. Це вже зробив у синагозі міста головний рабин області Мойше Москович. І з ним поспілкувалася наша Василиса Степаненко. Ханука – єврейське свято чуда, перемога у війні між світом та темним миром. Триває воно 8 днів. Про традиції та особливості святкування розповім далі. 8 днів поспіль євреї запалюють свічки у світильнику під назвою Менора. Вони повинні горіти не менше 30 хвилин, коли на вулиці вже стемніло. Це символізує перемогу іудейського народу над греками, які забороняли їм вивчати Тору, дотримуватися традицій та зруйнували їхні храми. Це зжигається центрально, і потім ведеться ацентрально, перший свічок. Головний рабин Харківщини Мойше Москович зазначає, що коли іудеї перемогли та прийшли у зруйнований храм, вони хотіли запалити свічки, щоб очистити його від темної сили. Тому і досі євреї підтримують таку традицію. В храм Єрусалимський біля большого менора, який зажигається кожен день з масла. Вони убрали всіх масла, а чудо було, що коли побідили іудеї, вони знайшли чуть-чуть масла, яке вистачає в один день. І було чудо, що той масло, яке на один день, згоріло 8 днів. Саме через це євреї під час святкування Хануки готують масляні страви. Зазвичай це пончики. Ми граємо в волчок, на якому написано 4 букви. Ми граємо в них, як би діти грають, іноді навіть на гроші, тому що запрещали изучать алфавит, и таким образом на волчках были нарисованы буквы, написаны, и детей так обучали алфавиту в секрете. Зазвичай Хануку відзначають масштабними гуляннями. Цьогоріч синагога порожня, адже через карантинні обмеження масові заходи довелося скасувати. Щоб подарувати святковий настрій представникам єврейської громади, у синагозі роздають пакети з продуктами та ханукальними свічками. Не хочеться це розповідати, як було тяжело бути євреєм в нашому дитинстві. Зараз це дуже здорово, що ми маємо можливість, наші діти, наші внуки мають таку можливість бути по-настоящему євреєм. Діло просто в настроєнні, щоб в душі у нас був праздник. Вже сьогодні велику менору встановлять біля Хнатобу. Також по місту їздитимуть машини зі свічками, щоб створювати харків'янам святковий настрій. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
На цьому я завершую, але наші журналісти роботу не покидають. Тож раджу підписатися на наш Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, аби завжди перебувати в курсі актуальних подій регіону. Не забувайте і про сайт медіагрупи «Об'єктив». Побачимося завтра о 15:30. Бажаю вам спокою та натхнення. Семирічний В'ячеслав Степаненко потребує допомоги. Хлопчик народився зі складною і рідкісною урологічною патологією – екстрофія сечового міхура, коли цей орган розташований ззовні, на животі. В Україні хвороба не лікується, тож лікарі Сербії провели складну операцію. Але попереду тривалий курс реабілітації, від якого залежить життя малюка. На це необхідно 1,5 тисячі євро, тож батьки хлопця звертаються по допомогу до всіх небайдужих.